Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами будемо будувати в Roblox 99 ночей в лісі дитячий будинок на нашій базі. Нам треба буде побудувати такий будинок, щоб там вмістилися всі діти, яких викрав олень в цьому лісі. І оскільки для будівництва нам доведеться збирати багато ресурсів, і саме більше це буде саме дерево, то я пропоную сьогодні пограти за клас лісоруба. Ну а також нам треба буде з вами знайти або ж скрафтити молот декоратора, щоб нам простіше було будувати наш дитячий будинок. Ну а також для нашого будівництва нам треба буде не тільки розпалити самий останній рівень нашого багаття, але й зробити нашу базу максимально великою. Ну що ж, давайте для початку розпалимо багаття. А також нам треба буде збирати всі корінці дерев, що будуть випадати, і будемо їх садити біля нашої бази. Таким чином ми зможемо збирати з вами дуже і дуже багато дерева. Оскільки будувати нам доведеться багато і багато днів, я сьогодні будувати ліжка не буду, щоб до нас приходило менше культистів, і нам було простіше будувати дитячий будинок. А ось дерево, яке ми вже з вами зібрали, одразу закидуємо до верстака. Для того, щоб розпалити багаття, нам треба лише закидувати туди паливо, але щоб наша база була максимально великою, нам треба з вами підняти рівень верстака до того моменту, де у нас з'являться смолоскипи. Тож давайте поки що збудуємо мапу, ну а також піднімемо рівень верстака. І тепер нам треба зібрати лише 10 металу та 15 дерева, щоб у нас відкрився доступ до наших смолоскипів. Всі ось ці корінці, які нам випадали з дерев, ми будемо садити в одному місці, щоб нам потім простіше було збирати це дерево. Дітей я поки що рятувати не буду, нам треба все ж таки спершу розширити нашу територію по максимуму. Тож продовжимо збирати метал та дерево, і я дуже сподіваюся, що нам також у скриньках будуть попадатися якісь корисні речі, оскільки все рівно ми з вами повинні якось захищатися від цих культистів. Нам сьогодні треба збирати для будівництва нашого будиночку для дітей не лише дерево та метал. Також нам треба буде збирати монетки, бо за допомогою цих монеток ми зможемо купувати меблі та декорації, і ми також майже зібрали повністю весь метал, який нам потрібен для того, щоб збудувати 10 смолоскипів. Наш декоратор знаходиться ось тут, тепер ми можемо відправитися до нього і купити меблі, які будуть підходити для нашого дитячого будинку. Ну а також нам треба буде взяти декорації, які ми поставимо десь біля будиночку на нашій території. Оскільки у нас вистачає з вами ресурсів на те, щоб скрафтити одразу 10 смолоскипів, тож давайте ми їх скрафтимо. І поставимо їх десь поки що в одному місці. Хай вони стоять ось тут. Не обов'язково ставити їх в різних місцях для того, щоб наша територія розширювалася. Таким чином ми з вами зробимо майже максимально великою нашу з вами базу. Нехай поки що смолоскипи постоять ось тут, а нам треба тепер розпалити багаття на максимальний рівень. Якщо дерево ми з вами зможемо вирощувати самі, то метал самим нам ніяк не зробити. Тож для цього нам доведеться відправлятися, мабуть, у фортецю культистів, щоб її зарейдити і забрати звідти метал. Ну а також заберемо звідти монетки. Фортецю культистів ми з вами зарейдили, тепер можемо забрати звідси метал. А також тут нам випала сама краща броня. Ну що ж, тепер ми будемо з вами максимально захищені і більш в безпеці. Але оскільки у нас ніч, треба швиденько повертатися додому. За що мені подобаються додаткові здібності фермера, так це за те, що тепер ми можемо збирати з вами яблука з дерев, а з них вже готувати собі їсти. Ось тепер, коли ми з вами вже відкрили максимальний рівень багаття і збудували всі смолоскипи для того, щоб отримати саму велику територію нашої бази, ми можемо приступати до будівництва основного паркану. І для цього нам треба буде зібрати ще трохи дерева. Назбирали з вами трохи дерева та металу і зараз будемо починати крафтити наш паркан, але сьогодні вночі приходили культисти, а це означає, що зараз до нас прийшов торговець декорації.
декораціями. Тож нам треба буде знову відправлятися до нього, щоб купити у нього предмети. Оскільки ми не рятували з вами поки що дітей та не крафтили ліжка, культисти приходять досить в малій кількості, і нам поки що легко з ними розбиратися. Нам треба потім буде купити у нього ще такий паркан з ліхтариками, ось такі ось ворота з ліхтариками, але це буде трохи пізніше. Поки що ми купуємо у нього ось такий маленький паркан. Цей паркан у нас буде знаходитися всередині нашої самої бази. Ось так. Зараз наша з вами задача відправитися додому та починати обставляти великими стінами всю нашу базу. Але оскільки наша база досить велика, вона прям дуже велика, то прям по всій території ми ставити стіни з вами не будемо. Ми з вами поставимо стіни лише там, де буде знаходитися наш дитячий будинок. Тож давайте переходити до крафту і починаємо крафтити наші стіни. Всього у нас вийшло 20 ось таких стін. Почнемо ми будівництво, мабуть, з цієї сторони, де більш-менш у нас порожня територія, тому що там каміння у нас заспамилося, і я хочу зробити ворота десь з цієї сторони, де у нас зараз стоїть з вами громовідвід. Тож ми йдемо у самий край, от сюди, і тут починаємо розставляти наші стіни. Ну а поки ми будуємо стіни, я хотів би подякувати вам за вашу підтримку, за ваші вподобайки, коментарі, а також підписки. Особливо хотів подякувати спонсорам канала, які зі мною вже давно і які ще тільки приєдналися, купуючи платну підписку. Дякую вам велике за те, що ви допомагаєте розвиватися моєму каналу. Оскільки ми корінці дерев саджаємо в одному місці, то дивіться, скільки зараз ми можемо збирати дерева. Ну а також треба збирати яблука, закидувати їх до казанка, щоб у нас готувалась каша. Ми з вами майже половину основного паркану поставили, але оскільки у нас тут є перепади, ось такі тут вище, там нижче, я пропоную трохи укріпити наш паркан і побудувати його в 2 ряди. Але давайте зробимо це трохи інакше. Не просто поставимо 2 паркани один біля одного, а між нашими стінами поставимо ось такі полиці з металу. Металу у нас достатньо, тож ми можемо скрафтити їх багатенько. Нехай поки що буде 35 штук, і ми їх поставимо з вами ось тут поставимо, а потім поставимо другий ряд дерев'яних стін. Оскільки у нас все рівно є можливість того, що через дерев'яні стіни можуть пробиратися культисти, я думаю, що за допомогою такого способу вони точно сюди пробратися не зможуть. Ми з вами нарешті знайшли кузню, а це означає, що зараз ми зможемо скрафтити молот нашого декоратора. І тоді буде трохи простіше розставляти меблі, які ми купували у торговця декораціями. Здається, культист щось трохи переплутав і тікає від мене нагору. Швиденько збираємо нашу наковальню для того, щоб можна було на ній крафтити. І нам треба буде з вами 5 дерева і 5 металу. Ну давайте ми зараз все це поставимо ось сюди, тим більше метал у нас з собою був, а дерево перенесемо вже тоді, коли настане ранок. Ось так, ми з вами принесли сюди дерево, закидуємо сюди і все. І тепер у нас скрафтиться молот декоратора. Тепер буде простіше продовжувати будувати дім для наших дітей. Молот ми забираємо, також, мабуть, заберемо і м'ясо, хоча у нас там вже їжі вистачає. Все, всі ці ресурси ми тут залишаємо, вони нам більше не потрібні. І тепер треба знову повертатися на базу. Нарешті ми поставили з вами останню полицю, у нас навіть 5 залишилося, але нічого страшного, я думаю, що ми знайдемо, де їх поставити. І дивіться, яка величезна територія у нас виявилась з цього паркану. Але це лише частина того, що ми повинні були з вами побудувати, нашої основної стіни. Тепер нам треба буде ось з цієї сторони так само поставити звичайний паркан, для того, щоб наш дім був максимально захищений. Ну а для цього нам треба буде зібрати ще трохи дерева. Оскільки ми саджаємо корінці дерев в одному місці, тож збирати його буде досить швидко.
І як ви бачите, у нас іще з вами тут залишилася частина території, яку ми не заставляли забором. І тут я впевнений, що ви задаєтесь питанням, а навіщо ж тоді ми її розширювали максимально? Тут, де ми з вами не ставили паркан, я хочу зробити невеликий такий двір або ж навіть якусь ігрову зону, для того, щоб нашим дітям тут усе подобалося. Тому я цю частину не заставляв основним парканом. Ми з вами ще назбирали дерева, закинули його у верстак і продовжуємо крафтити та ставити наші стіни. Нарешті мені вдалося знайти саму кращу сокиру, бо це дерево рубати виходить дуже-дуже довго. Тепер наша справа з вами піде швидше. Ну ось і все. Ми з вами поставили останній паркан, і тепер наша основна стіна повністю готова. Сюди пішло так багато дерева, що я сам не очікував, що доведеться скільки його використати. Зараз у нас настає ніч, але коли настане день, тепер нарешті ми зможемо відправитися на пошуки та порятунку наших дітей. За рахунок того, що ми з вами ставили полиці між парканом, тепер ми можемо ходити і дивитися, що коїться навколо нашої бази. Так ми навіть зможемо захищати себе від культистів, а вони просто не зможуть сюди зайти. Також у нас є декілька пасток, які мені вдалося знайти, поки ми шукали з вами ресурси у скриньках, тож давайте розставимо їх біля наших воріт. Думаю, що такого захисту для воріт нам вистачить. Все, можемо їх зачиняти і тепер будемо не переживати, навіть якщо культисти прийдуть, поки вони дійдуть до воріт, я думаю, що вони вже впадуть. Оскільки у нас настав день, тепер давайте відправлятися рятувати дітей. Зараз ми їх врятуємо, поставимо їхні палатки там, де будемо їм будувати будиночки, щоб ми знали, де саме вони будуть знаходитися. Ось так, першу дитинку ми додому доставили, врятували другу дитину і залишається ще дві дитинки, і ми зможемо тоді розставити їх на місця, де будемо будувати їхній дім. Врятували третю дитину. І нарешті остання, четверта дитина. У кожної дитинки буде своє власне місце, тож ми за допомогою нашого молота-декоратора зараз переставимо їхні палатки в ті місця, де вони будуть жити. Ми можемо з вами вибрати одне єдине місце, де будуть жити наші діти, але спочатку давайте поприбираємо все каміння, яке нам буде заважати. Ми розставили з вами місця, де будемо будувати будиночки для наших дітей. Тепер нам треба буде заставити все парканом, побудувати все необхідне для них, щоб їм було там комфортно жити. А для цього нам і допоможуть всі декорації, які ми купували у нашого торговця. Завдяки такому будівництву паркана ми можемо спокійнісінько ходити навколо нашої території і прибирати цих культистів, а вони навіть нас не помічають. Головне, щоб у нас вистачало патронів. Довелося зарейдити ще декілька разів фортецю культистів для того, щоб нам вистачило монеток на покупку декорацій. Але тепер ми зможемо купити іще предметів, тому що, дивіться, я вже потихесеньку починаю будувати будиночки для наших дітей. Тут ще також залишається декілька моментів поставити, оскільки у нас немає доріжок. До нас сьогодні приходять культисти, а це означає, що ми зможемо отримати ще трохи монеток. І такий спосіб захищати свою базу мені дуже подобається. Шкода, що я раніше не здогадався побудувати такий паркан. І там, до речі, прийшов до нас вже наш торговець, тож ми відправляємося купувати у нього іще декорацій. І тепер можемо продовжити будувати будиночки для наших дітей. І у мене тут дуже багато залишається дерева, яке мені вже не потрібно, але можна буде позбирати яблука та зготовити собі поїсти. Я б дуже хотів, щоб нашому торговцю у якості декорацій додали кам'яні доріжки. Ми би з вами зараз поставили так від кожного будиночку до центру, до нашого багаття, і це виглядало б дуже-дуже гарно. Але я сподіваюся, що мене вистачить монеток і я зможу побудувати ось такий
такий невеличкий паркан, який буде вести до цього багаття. І там ми поставимо з вами ось так смолоскипи, які будуть відігравати роль наших ліхтарів, оскільки у нас тут вночі може бути темно, а ось такі смолоскипи будуть освітлювати їм шлях. Ось так наше будівництво з вами сьогодні вже проходить майже 4 години. Але ми з вами побудували вже майже все, що нам треба. Я навіть для нашого торговця побудував ось таку палатку, щоб він у нас тут стояв і не замерзав, коли йде сніг. Не знаю чому, але чомусь торговець забагувався, мабуть, тому що він до мене вже давненько так не приходить. І мені довелося трохи перебудувати наші будиночки для дітей, тому що не вистачало матеріалів. Але мені здається, що так навіть виглядає набагато краще. Ми побудували їм невеликий парк, в якому вони можуть відпочивати. Також у нас залишився наш вогонь, ось такий. Поставили тут колони, і ось у нас живе тут 2 дітей, це їх перший будиночок. Тут я намагався поставити всі необхідні для них речі, які у мене були. А ось тут живуть ще 2 наших дітей. Тут у них речей не так багато, але я дуже сподівався, що все ж таки до мене прийде наш торговець. Ну а також я їм побудував зону для відпочинку. Тут вони можуть сидіти, їсти, відпочивати, просто займатися тим, чим їм хочеться. І, мабуть, давайте поставимо казанок для приготування їжі їм ось тут, де вони будуть відпочивати на пікніку. Цілком наша база вийшла досить гарною і навіть дуже безпечною, тому що кожна хвиля культистів, що до нас приходила, не могла потрапити на нашу базу. Шкода лише те, що у нас не було торговця і я не зміг більше купити декорації для наших дітей. Ось така у нас сьогодні вийшла база, вона мені дуже сподобалася. Друзі, ви напишіть ваше враження у коментарях, мені буде цікаво почитати. А якщо ви хотіли б, щоб я ще побудував якусь базу, напишіть, яку базу ви хотіли би бачити, і ми її обов'язково побудуємо. Ну а я з вами не прощаюся, побачимося у наступному відео.